Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська, перекладає на мову жестів. Отже, ми знову говоримо про реформу, знову про медичну, яка начебто триває, але дуже важлива тема, і її постійно обговорюють як серед населення Хмельницького, так і медики, тому що насправді багато питань залишається незрозумілими, чи взагалі вона якось відбувається, ця медична реформа, чи вона гальмується. Сьогодні я от окреслив цю тему. Назвав її наступним чином про реформу в медицині або щось пішло не так. Чи пішло так, чи не так? Зараз, я думаю, ми сьогодні спробуємо з'ясувати, і взагалі, як має відбуватися, і що зараз відбувається в місті Хмельницькому саме в медицині. Сьогодні ми поговоримо про це з нашими гостями. Отже, представляю Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, Валентина Гесаль, головний лікар Хмельницького центру ПМСД номер 1, та Людмила Головко, головний лікар Хмельницького центру ПМСД номер 2. Ну і вкотре, ми вже не перший раз говоримо про медичну реформу, але я вкотре візьму, розшифрую це ПМСД, це первинна медико-санітарна дільниця, так правильно? Допомога. Перепрошую, бачите, все одно, скільки разів кажу, все одно путаю, як і педіатрів, і терапевтів. Але, я не медик. Отже, шановні наші гості, можливо, все ж таки, я неправильно окреслив нашу тему, і все в реформі, про яку от говорить виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, все пішло так? І все відбувається по плану, чи все ж таки я правив, що щось пішло не так, Борис Васильович? Що от зараз, на даний момент, вже сьогодні у нас 7 серпня, як-ніяк, з 1 липня мали начебто ми заключати вже угоди з сімейними лікарями, але, наскільки я знаю, ніхто ні з ким нічого не заключає. Що взагалі відбувається, на вашу думку? Коли ми говоримо про реформи, це мова йде про зміни. Зміни в системі охорони здоров'я. Зміни відбуваються як на державному рівні, так і на якомусь місцевому, містечковому, хай буде. І на державному дійсно у нас трохи йде не так. Це йде і супротив певних сил цієї реформи, і недосконалості тієї реформи. І та програма «Доступні ліки», яка у нас зараз впроваджена і доволі успішно працює, вона теж вступила в свою дію з затримкою. І з 1 липня в нас мала запрацювати вже така договірна система між пацієнтом і лікарем. Вона теж поки що відтермінована, і з усних інтерв'ю виконуючого обов'язки міністра звучить, що воно буде впроваджено з 1 січня 2018 року. Багато це зв'язано із законотворчими ініціативами, із цим от протистоянням між МОЗом і Комітетом Верховної Ради з питань охорони здоров'я. І тут є об'єктивні причини, як з однієї сторони, так і з іншої. Але коли якісь зміни впроваджуються, завжди десь щось трошки буде зроблено не так. І основне – це не настільки наламати дров, щоб вже потім не можна було виправити, а щоб це можна було виправити, внести, покращити, і щоб воно запрацювало в подальшому так. Пані Валентино, до тієї реформи не було у нас ПМСД номер 1, і не було, звичайно, ПМСД номер 2, були просто поліклініки. Зараз є ПМСД номер 1, яке базується в 4-й поліклініці, так? Ні. Чи неправильно так називати? Не знаю. Ви в 4-й поліклініці? Ні. Добре, що пішло не так або що пішло так, на вашу думку? В нас пішло відповідно до планів. 20 липня 2016 року прийнято рішення про створення двох центрів первинної медико-санітарної допомоги шляхом реорганізації існуючих поліклінік та Хмельницької міської дитячої лікарні. Вся 4-та поліклініка, тобто прикріплене населення, закріплені вулиці, 3-я поліклініка за винятком 1/10 дільниці відійшли підпорядкування центру номер 1. І частина, як ми вже нараз говорили, поділ був по залізниці Хмельницької міської дитячої поліклініки. Це пішло в моє підпорядкування. До Людмили Леонтівни друга поліклініка, перша поліклініка і одна дільниця з 3-ї поліклініки. І також частина дільниць Хмельницької міської дитячої лікарні і поліклініки. Тобто все як планувалося? Так, юридична адреса нашого центру – Гречко, 12. Ті люди, що зверталися колись сюди в філію дитячої поліклініки, знають цю адресу. Так. Тепер у нас там розташована адміністрація Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, а також амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 6. В 4-й поліклініці у нас дві амбулаторії, номер 9,
і номер 10. Ну, так як люди звикли зазвичай звертатися в терапевтичні відділення. Все одно, всі йдуть там четверту поліклініку, умовно кажучи. Так? Вони не думають, що це дільниця номер 9 чи дільниця відмов, номер 10. Ні, відмов немає нікому, але в принципі залишились ті ж самі лікарі, за ними закріплені ті ж самі адреси, те саме населення. Хто хотів поміняти лікаря, може вільно ходити собі до обраного лікаря. І також туди нещодавно ми ще переселили і педіатрів з Хмельницької міської дитячої лікарні. Територіально вони найближче знаходяться до адреси «Молодіжна 9», їхній дільниці. Пані Людмила, до вас запитання все ж таки. На вашу думку, чи все так гладко, чи не дуже йде ця реформа? Все ж таки ПМСД номер 2, яке розташовується в першій поліклініці. Так само, я так розумію, там також є вже педіатри, чого не було до цього. Так. Так? Що змінилося взагалі? Що змінилося? Ну, мені здається, що в принципі в нашому місті процес йде планомірно, і в принципі той процес, який мав був зроблений ще, десь років 3,5-4 роки тому в місті, він зараз зроблений. І те, що можна було зробити за той короткий період, це рахуйте, що із менше десь ніж місяців 10, це вже зроблено, те, що зроблено, це вже достатньо для того, щоб можна було вже говорити про певні результати. Звичайно, є те, що сказав Борис Васильович, на законодавчій базі певні проблеми, які не дають нам більш форсувати швидше процеси, от оці відділення і наближення кожного пацієнта до свого особистого лікаря, але те, що зроблено в центрі Валентини Григорівни і в центрі нашому, ми можемо сказати вже, от я вам говорила в перерві, що в нас на території першої поліклініки в цьому приміщенні є адміністрація, розташовані дві амбулаторії постійно і дві амбулаторії тимчасово на період ремонту тих приміщень, які, куди вони мають від'їхати. В дані приміщення вже переведені педіатри. І педіатри ті, які приймали населення, яке територіально відноситься отут ближче до території першої поліклініки. Так. І от я була певне тижнів-два тому, і тільки ми перевели педіатрів із дільниці, яка розташована на Проскурівській, і приїхали батьки із дітками, і дуже задоволені, говорять, що нам дуже імпонує, ми дуже раді, що ми тут. Тому що їхати з візочком на Кам'янецьку, от оцю 190 до танку, це було навантаження. І для дітей, і для батьків. Тому робиться, звичайно, хотілося б швидше, тому що є процес певний, який повинен пройти і по матеріально-технічному забезпеченню роботи наших амбулаторій, саме по виділенню приміщень, по приміщенню одних структур інші. Але те, що зроблено саме для нашого міста і за той короткий час, вважаю я і думаю, що більшість наших лікарів, що це є позитивно і це добре. Звичайно, ще треба працювати. Але... Я зрозумів, дякую. У нас є вже дзвіночок один. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми проживаємо на 15-му участку, район Дубово. От наш сімейний лікар знаходиться, чи там говорять, на Дубову. А взагалі всі лікарі, поліклініка номер 1 не відносимось. Куди нести, наприклад, аналізи, ми теж не знаємо. Коли я пішла, поднесла аналіз, запоріла раптово, мені лабораторію лікарочку звернула, добирайтеся. І вам скажуть, барочку, скажуть, діть його головного лікаря. Слухайте, це така реформа, це так зроблено. Куди ми, от поясніть по 15-му часу, куди звертати, де аналізи збирати. Як можна йти до сімейного лікаря на Дубу, потім йти до спеціалістів, медиків, на чому поліклініку номер 1 мені Дубово, це, здається, відноситься до 4-ї поліклініки, раніше відносилось. Значить, можу пояснити. До нас по цю сторону залізниці 15-та дільниця залишилася і дільниця 8 ще. Це кінцева зупинка 30-ї маршрутки. Таким чином ці дільниці перейшли до нас. Тривалий час дільничний лікар з 15-ї дільниці приймала в приміщенні першої поліклініки. Це було прохання мешканців. Але впродовж того часу, що там існує де існувала дитяча поліклініка, філія її, всі дітки з цієї дільниці зверталися саме на Гречко 12. І було прийнято рішення також перевести і лікаря на Гречко 12. Хочу сказати, що в нас
щовівторка відбувається забір аналізів на місці. Можна в нас зробити кардіограму. На Гречка 12 чи так? Так. У нас щовівторка приїжджає лабораторія, ми надаємо транспорт, четверта поліклініка надає лаборанта, і в нас можна аналізи виконати, і практично 15 чоловік, черги немає, не 100, не 60, не 70. Так само можна зробити забір крові з вени. А те, що ви маєте, ну, звернутися до свого лікаря дільничного перед тим, як піти до військового фахівця, це, ну, такі вимоги основ законодавства через сімейного лікаря. Просто в нас ще поки, ну, територіально не передали ці дільниці з підпорядкування першої поліклініки саме вузьких фахівців. До вашого... На цей бік взагалі, на цей я бік. Я зрозумів. Тобто, четвертій поліклініці, в принципі, відмов немає, якщо навіть приходять пацієнти з... Ну, з... Давайте, можливо, одразу. Якщо от в наших глядачів виникають якісь питання, що десь хтось комусь відмовив, там, з лікарів, або не розумів, куди їм, до кого їм звертатися? По-перше, до завідувача відділення можна, до завідувача амбулаторії. Там Бардар Марія Олександрівна. У нас є два заступника з медичної частини і з охорони материнства, дитинства. В мене почалась відпустка, але також дуже багато людей нам телефонує. І вільний доступ і до Бориса Васильовича звертається. Таки ми просимо, що звертайтеся, будь ласка, ну так по щеблям, до завідувача, не вирішить завідувач. ПМСД номер 2 – це до вас, да, пані так, Галина? Так, а так. У вас є гаряча лінія, так? Так, так. Номер, нагадайте. І я думаю, що людям це буде і зручніше, і вони номер запам'ятовують дуже охоче. Номер нашої гарячої лінії – це 707-103. 707-103, так. Так. Доволі таки зручний 103 – це швидка допомога, швидка тільки допомога. Запам'ятати 707, я зрозумів. Як у нас ще один дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір, мось. Добрий вечір. Відійдіть, будь ласка, від телевізора, бо вас погано чує. Говоріть, говоріть, але відійдіть від телевізора, бо вас, або скрутіть звук в телевізорі. Я хочу запитати, як у місті Хмельницькому забезпечується онкохворі зневоленням за рахунок ПМСД чи за рахунок власних коштів? Добре, дякую. Зараз ми почуємо відповідь. Це можливо, ну давайте ви давайте. Можемо відповісти. Значить, з початку року всі гроші на пільгове забезпечення, пільгові категорії, чи безкоштовно, чи за 50% перейшли на центри первинної медико-санітарної допомоги. Вузькі фахівці вже не виписують ліків. Виписувати знеболення для хронічно хворого – це вже прерогатива лікаря загальної практики чи терапевта, ну, чи, не дай Бог, педіатра, якщо таке приходиться. Значить, до 1 липня 2017 року в перелік препаратів, яким ми могли надавати знеболення, входили, наприклад, і Омнопон, і Трамадол, і Промідол. А спершу ідекселгін, і препарати групи кітаролака, налбуфін. І ми цим всім могли забезпечувати пацієнта безкоштовно, так як це передбачає постанова 1303 «Онкохворі пацієнти». З 1 липня вступила в дію постанова номер 180, яка видана була ще 16 березня 2017 року, але з 1 липня вона вступила в дію. Це постанова Кабінету міністрів, так? Так. І згідно неї, ми можемо виписувати в рамках постанови 1303, тобто пільгове забезпечення певних категорій населення, препаратами, які є в національному переліку. На жаль, в національному переліку міститься лише такий препарат, як морфіногідрохлорид. І все. Ну, в цій категорії. Безкоштовно. Так. Безкоштовно – це те, що ми можемо виписати пацієнту. Це, мабуть, те, що я так само хотів запитати, тому що я знаю, що був час там, ну, мабуть, як ви кажете, до 1 липня, коли людям багатьом виписували оці безкоштовні рецепти все або рецепти там зі знижкою на певні препарати. А зараз якраз люди скаржаться на те, що їм не дають на ці препарати цих рецептів. Ось це пов'язано от саме, я так розумію, з цим новим переліком, так? Так. Присусилюють. Так, так. Можливо, і в принципі, це такий сильний негатив щодо змін в охороні здоров'я, тому що багато наших пацієнтів залишаються без забезпечення от якраз пільговими рецептами. Це і онкохворі від адекватного знеболення, тобто якщо раніше вибір знеболення був різний і можна було від простішого переходити до складнішого, то зараз немало цього вибору. Це і хворі з трансплантованими органами,
це і гемодіалізні хворі еритропоетини, це і хворі на орфанні захворювання, допустим, там діти на муковисцидоз, це і хворі на епілепсію. Не всі ті ліки, які вони отримували раніше, вони отримують зараз. Це і хворі з оперованим серцем, які приймають антикоагулянти для того, щоб кров не настільки згорталася, теж обмеження по препаратах. Наміри Міністерства охорони здоров'я, які вони декларували під цю постанову, це про те, що наші люди мають приймати тільки ті ліки, ефективність яких доведено на світовому рівні, на підставах доказової медицини. Але якщо і певні ліки, які зникли з цього переліку, не допомагали, то якось академна позиція. Ну, звичайно. І через те, коли до нас звертаються, ми, в принципі, на місцевому рівні тут змінити не можемо нічого. Так. І ми відправляємо всіх на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Ми самі туди звертаємося. Листи пишемо про те, що просимо внести зміни. Але, на жаль, поки що ніяких змін немає. У нас ще один дзвіночок. Давайте. Доброго вечора. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Добрий. Добрий. Скажіть, будь ласка, чому я повинна здавати аналіз на холестерин в приватних лабораторіях? Хто направляє? А хто вас направив? А мене направив цей кардіолог. Кардіолог? Поліклініки, кардіологи. Інфекційно робляться. Mm-hmm. Я повинна здавати аналіз на холестерин приватних лабораторіях. Чому? Загальний холестерин. Я зрозумів. Дякую. Пані Олена, це, мабуть, Людмила, перепрошую, це, мабуть, запитання до вас, перша, якщо перша поліклініка. Я не головний лікар першої поліклініки, я головний лікар центру первинної допомоги, який розташований. Добре. А кардіологи – це поліклінічні. Це вони під поліклінічні. Але так, як я можу собі уявити, напевне, лікар хоче більш такий глибокий розширений аналіз на холестерин, тому що поліклініка робить лише холестерин загальний, а є холестерини низької щільності, високої щільності, тобто такий ліпідограма, де можна від того назначити певний препарат. Напевне, він на пацієнтки є якась така патологія, яка потребує більш детального визначення оцих фракцій холестерину, тому він так назначив. А в поліклініки немає реактивів чи немає такої технічної можливості? Взагалі. Це дороговартісний, в принципі, це такий, ви знаєте, холестерин, які робляться в поліклініках і взагалі обстеження, це йдуть по типу скринінгових таких, ну, більшість аналізів, які там робляться, це і більш точні, а холестерин, він йде по типу скринінгового аналізу, який чітко може тільки сказати, тобто, є відхилення чи ні, який так чи не так. А отже, якщо більш, ну, це я так говорю свою думку, думаю так, як назначив кардіолог. Я розвиваю цю думку в такому плані. Але якщо платно пацієнтці це проблематично, то це не є обов'язковим. Тому вона може взяти звичайне направлення на звичайний холестерин, без визначення от оцих саме фракцій холестеринових, і піти в першу поліклініку в лабораторії. Там на холестерин, наскільки от я знаю, наші пацієнти беруть ці направлення на один показник. Якщо є комплекс аналізів, там, наприклад, біохімічний аналіз крові, куди включає ще і печінкові проби, проби на функцію нирок і холестерин, це є більш треба почекати черга. А от саме один холестерин, це є цитовий аналіз, який робиться відразу. Тому треба пацієнтці все-таки акцентувати увагу. В принципі, це мені здається, як з ліками, мабуть. Потрібно так починати з найменшого, хоча б такі зробити, так, а вже потім. Так, пане Борис. Якщо це скринінгове обстеження холестерину, то яке потрібно періодично робити там всім хворим там на серцево-судинні захворювання, то цей аналіз має бути роблено безкоштовно, що в поліклініки, що в майбутньому і в центрах ПМСД, так, поки що вони ще не забезпечені тим всім, поки що це роблять поліклініки. І якщо оцей от платний, приватний аналіз призначено один раз, ну то це в даному випадку можна пояснити так, як сказала Людмила Леонтівна. Якщо ці аналізи призначаються періодично, постійно, значить ми тоді запрошуємо звертатись до нас на гарячу лінію. 707-103, так? Ну а в нас ще один дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий. Дякую. Це до цікаве мене, мабуть, запитання. Питання. Так, медичною сестрою влаштуватися можна, і медичні сестри у нас, в принципі, кадри такі текучі. Хтось
Як правило, це молоді жінки, які йдуть в декретні відпустки, які, можливо, знаходять собі кращу роботу. Дехто зараз, на жаль, виїжджають за кордон. Через те вакансії медичних сестер у нас періодично з'являються. І медичні сестри, це відноситься зараз не тільки до управління охорони здоров'я, але й до департаменту освіти, тому що багато садочків у нас зараз, в яких працюють медсестри, це в підпорядкуванні департаменту освіти, і зараз вакансії, особливо от якраз в дитячих садках, дуже багато. Тобто або йти в департамент освіти і науки Хмельницької міської ради, або йти вже управління до вас охорони, управління охорони здоров'я. Ну якраз оскільки таке запитання про медсестер пролунало, я люблю збирати різні чутки, там про що говорять люди, особливо про медичну реформу. От кажуть, що медсестра взагалі не буде в сімейних лікарів. Це правда чи ні? Неправда. Ну, бо я теж так думаю, але думаю, запитаю. Тому ні, що... однозначно чутки, тому що підхід до медсестри трошки міняється. Якщо раніше медсестра це була як виконавиця розпоряджень лікаря, то зараз позиція медичної сестри це як помічник лікаря для і десь колись і для прийняття рішень, і для виконання і тому подібне. У нас ще один дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. У мене таке питання до вас. Скільки рецептів ви повинні виписувати по обезболюючі на рік, на місяць, чи кожен місяць, чи тиждень? Чи на скільки рецептів повинні виписувати? Чи якісь ліміти, я так розумію, на безкоштовні, да, рецепти ви маєте на увазі? Так. Угу. Добре, дякую. Пані Волонтера. По наказу 360, який стосується виписки рецептів, можна виписувати знеболення на 15-денну потребу. Але ми зазвичай можемо на 10 днів виписати. В морфіна взагалі немає верхньої границі. Ми мусимо його давати людині, доки в неї не купірується больовий синдром. Це може бути 4 ампули в день, може бути 6 ампул в день, може бути 10 ампул в день. Але ми з тих міркувань не виписуємо одразу на 2 тижні, тому що ми не можемо передбачити тривалість життя важкохворого пацієнта, особливо той, який потребує знеболення, наприклад, 10 ампул на добу. Тобто, ну я так розумію, що ліміт є певний там на 2 тижні, не більше. Ліміт передбачений наказом 360. 15-денна потреба. Можна виписувати. Перейдемо, знову ж таки, трошки повернемося до реформи, поки немає дзвінків. От ще одне таке питання. От багато говорило, що про сімейних лікарів, що кожен там має набрати собі 2000 пацієнтів, так? Ну, така норма якась, начебто. Так. Що буде з тими, хто не набрав 2000? Вони будуть працювати, ці лікарі, чи ні? Чи це невідомо? Бо багато, ну, насправді, багато ж невідомо. Я думаю, вам так само. І нам багато чого невідомо, але справа в тому, що є розроблено порядок надання первинної медичної допомоги. Зараз це теж проект, точно так, як більшість законопроєктів, які... Тобто цифра 2000 – це проект? 2000 – це проект. І якщо раніше звучало від 2 до 2500, тобто чітко були встановлені межі, то зараз пишеться, що рекомендована кількість пацієнтів 2000. Ага. Тобто може бути і більше, може бути і менше. Я вважаю, що... Ну, це неправильно, тому що якщо лікар набере там 3, 3,5, 4 тисячі, він, по-перше, не зможе цих пацієнтів всіх обслужити, по-друге, це і недостатня увага до цих пацієнтів, по-третє, це і виснаження самого лікаря, через те все-таки якісь межі було би непогано. Звичайно, що якщо... Ви маєте на увазі поставити межу верхню, так? Там верхню, не більше 2,5, наприклад. Так. Я чому запитую, тому що от зараз виникає питання, попри те, що спека на вулиці, так, серпень місяць, ну, правда, сьогодні не така спека, але вона все одно повернеться, але декілька місяців і буде зима, а там, не дай Боже, буде якась епідемія, і що робити, от, ну як, в твого лікаря 3,5 тисячі пацієнтів, і він же ж просто буде не встигати на виклики ходити, я так розумію. Ну, тому, ми не впевнені, що хтось з наших лікарів набере 3,5 чи 4 тисячі пацієнтів, але все-таки, що буде з тими, хто не набрав 2 тисячі, а набрав 1800, скажімо так. Ну, зараз думка така, що тоді він не буде працювати. Відповідно, ці 1800 мають десь кудись подітися, в когось буде занадто великий навантаж. Ну, зараз немає, я так розумію, так? Немає. Скоріше за все, що дійсно він працювати буде. Тоді, коли, як говорить наше міністерство, гроші підуть за пацієнтами і оплачуватись буде за послугу, звичайно, що той, в кого менше пацієнтів, буде менше фінансуватись, в кого більше буде більше фінансуватись.
Ну, але теж доцільність тих лікарів, які там зібрали там 300-400 пацієнтів, а не 1500, не 2, теж під питанням, ну, але поки що це нічим не регламентовано. От ще один дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Прочитати перелік доступних ліків? Добре, дякую. На сайті Міністерства охорони здоров'я. Так, наказ МОЗ України номер 856 від 26.07.17 року. Це новий оновлений реєстр. Новий реєстр з новими препаратами, з новими включеними препаратами. Наказ МОЗ України номер 856 від 26.07.17 року. Набирати цей наказ, і там є повністю цей весь перелік. А великий там перелік? Там скільки їх? 199 препаратів. А чи не можна цей перелік роздрукувати в будь-якій поліклініці ПМСД? Чи воно десь є? У нас на стенді висить весь цей перелік з переліком лікарів, які виписують, з переліком аптек, які беруть участь у програмі «Доступні ліки». У вас це де? На Гречко 12, так само, бо в нас кожного лікаря сімейного так само є цей перелік. Підійти можна до завідувача амбулаторії, подивитися, чи є цей препарат. Діючі речовини, в принципі, залишились ті ж самі, просто збільшився перелік торгівельних назв. Торгівельних назв десь на 40-42 пункта, здається. Не зрозумів. У нас ще один дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Я почну, Валентина Григорівна доповнить, оскільки це амбулаторія Порозкової, це її центру. Ну, по-перше, в нас в людей склались такі от стереотипи поліклінік, і, от, як жінка сказала, немає нічого проти сімейних лікарів. Ті лікарі, які приймають наразкової 1, чи ранкова 1, зараз вона згідно перейменування вулиць, вони обслуговують той мікрорайон, який знаходиться навколо. Тобто не треба їхати з одного кінця міста в другий, вони обслуговують от там на місці. Якщо людини болить горло, це ж не обов'язково, треба йти до лора. Знову ж, стереотип, що це має лікувати тільки вузький спеціаліст. Звичайно, якщо це складна якась ситуація, то сімейний сам лікар сам вирішить, що його потрібно направити до вузького спеціаліста. Але це може бути там раз в місяць чи раз на два місяці. Всі решту питань сімейний лікар мав би вирішувати сам. І таке от болить горло – це прерогатива сімейного лікаря. Тим більше, що в амбулаторіях в нас, от як Валентина Григорівна сказала, в нас є графік, коли аналізи проводять забір прямо в амбулаторії. Тобто не треба і аналізи їхати здавати. Ми практикували прийом вузьких спеціалістів в амбулаторіях теж по певному графіку, коли там, ну, допустим, там... Кожен перший вівторок місяця приймає лор. Приймає лор, наприклад. Але потім виявили, що це не рентабельно. Ми знімаємо лора з поліклініки, ставимо на прийом, там черги, а в амбулаторію до нього приходять 2-3 людини. І він, по ідеї, він цілий день приймає в амбулаторії, але він обслуговує певні одиниці людей,
а в поліклініці його немає. Через те, з такими от стереотипами, крім того, якщо комусь незручно добиратися там, до ранкової один, він має право на вибір, вільний вибір лікаря, без тих підписань договорів, це зараз... Тобто змінити терапевта? Змінити терапевта. Якщо йому зручно добиратись там, на Інститутську 6, четверту поліклініку, він може прийти один раз написати заяву, що прошу дозволити обслуговуватися тут. І він буде обслуговуватися за місцем. Думаю, Борис Васильович доступно пояснив. У нас ще один дзвіночок. Доброго вечора. Доброго дня. Добрий. Так, слухаємо. Я хотіла би сказати про реформу. Я попрацювала в медицині 25 років. Справа в тім, що робиться зараз відповідно реформи для простих саме простих людей, це мінус. Тому що в нас в одиниці районі було в Підгірному, була лікарня. Тут виходить саме звичайні люди. Люди, які могли собі дозволити провести процедури. Зараз на даний час лікарні закрили, зробили там ліжкомісце, дневний стаціонар, взагалі з нього закрили. І ті ж старенькі люди, які зараз в селах не мають ні аптек, ні фельдшерських пунктів, немає взагалі ніякого медичного обслуговування. Я перепрошую, ми вас почули, зрозуміло, це страшно. Насправді я така... Я навіть люди не знали, що їхні карточки із Підгірного передали Веснянку. І тим людям зараз доїхати до так, є. Насправді є проблема взагалі з тіленням реформи в області. Ми сьогодні... Сільській місцевості особливо. В місті в нас набагато краще. Ми говоримо, в місті в нас не все так добре. Так? А в області, я думаю, найближчим часом ми якраз про область теж поговоримо. Там ще набагато складніше. Нам 35 хвилин не вистачає про місто поговорити, а про область, я не знаю, це треба годинами, бо дійсно проблем багато. Але дякую вам за дзвіночок. Про черги. Пару слів. Все ж таки, от сьогодні... Марина Круть, відома хмельницька бандуристка і співачка, написала, поки чекаєш у себе на сторінці Facebook, поки чекаєш у черзі до лікаря, можна вже її видужити в коридорі. Це і до чого? Чимало от чую таких останнім часом нарікань, от якраз об'єднання ПМСД там з поліклініки, ну маю на увазі там їх, оце, що терапевти, педіатри разом, так, в поліклініках є. І стикаються ці різні покоління, від маленьких до найстарших. Літнім людям заважають маленькі діти, молодим батькам заважають літні люди, і от і черги постійні, і там хтось десь пчихнув чи кашляв. Чи помічаєте ви, чи скаржиться от якраз от до вас ПМСД, до головних лікарів ПМСД, що от черги, там оце погане об'єднання, що коли там і педіатр в одному приміщенні, маю на увазі, будівлі приймає, і дорослий спеціаліст так само. Чи ви цього не відчуваєте? Ми не відчуваємо. В нас на території першої поліклініки працює дві амбулаторії, з яких вже працюють педіатри. На території другої поліклініки працює у нас 5 амбулаторій, 2 постійних і 3 тимчасові, так само на період ремонту, і так само там працюють педіатри. Зараз ми їх посортували по амбулаторіях, і в амбулаторіях там в одному крилі приймають і терапевти, і педіатри. Ну, ви знаєте, на території другої поліклініки там було одне крило педіатрія, друге було дільнича служба, а друге крило було... Я зрозумів, пані Людмила, у вас проблеми немає, у вас, пані Володимир. У нас немає проблем, у нас всі задоволені. Звичайно, інколи люди старшого віку, можу трошки обурити, що діти бігають. Діти не ж рухливі, їм потрібно побігати там стільцем, погрюкати. Але сімейна медицина передбачає, що родинний лікар веде всю сім'ю від пелюшок до старості. І, в принципі, це в нас поки що розділені, що сімейні – це в нас більше терапевти, педіатри ведуть діток. Зараз у нас прийшли нові кадри, які будуть вести якраз так, як і гоже сімейному лікарю від нуля і скільки людині на віку написано жити. 90 плюс, скажімо так. Так. Це я бажаю усім прожити дуже довго.
і здоров. Що ж, я буду дякувати вам, дякую всім, хто дивився наш ефір. Будьте здорові, до зустрічі.